Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Донбас під градами. 4 загиблих військовослужбовців. 17 поранених. Накриті вогнем пункти надання гуманітарної допомоги в Авдіївці. Вкотре надані гарантії припинення вогню не виконуються бойовиками. За минулу добу зафіксовано 114 обстрілів. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» в районі Авдіївки, Пісків, Кам'янки та Опитно. Тут же протягом всього дня практично безперервно вогонь вели танки, міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецька зброя. По Гранітному та Луганському 122-мм артилерія. По Луганському, Новгородському, Троїцькому, Мар'їнці, Верхньотарецькому, Водяному та Пісках міномети різних калібрів. На Маріупольському напрямку по наших позиціях в районі Широкиного, Новогригорівки та Старогнатівки вогонь вели реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». 122-мм артилерія, 120 та 82-мм міномети вели вогонь по Бодяному, Красногорівці, Богданівці, Гранітному, Широкиному, Опитному, Мар'їнці, Чермалику. По Березовому, Павлополю, Гнутовому та Водяному бойовики вели вогонь гранатометів в зенітних установах стрілецької зброї. Чермалик обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а по позиціям біля Мар'їнки та Павлополю вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку 152-мм артилерії російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку, а з мінометів Кримське та Сизе, з гранатометів та стрілецької зброї Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом за день зафіксовано 114 обстрілів. На жаль, четверо наших хлопців загинуло, 17 поранено. Центру реабілітації учасників АТО на Миколаївщині «Бути». Військовим надаватимуть допомогу комплексно – медичну, психологічну та фізичну. Аби розпочати роботу центру за бюджетні кошти, потрібен певний час, але очікування не піде на користь тим, хто потребує допомоги. Саме тому голова облдержадміністрації Олексій Савченко звернувся до громади. Я звертаюся до всіх підприємців, небайдужих, всіх, хто хоче долучитися до цієї справи, будь ласка. Ми всіх запрошуємо, приходьте, ми здатні разом зробити це. Серйозних своїх планів губернатор підтвердив оголошенням, що вже домовився за певне реабілітаційне обладнання з іноземною фірмою. Вона надасть нам обладнання зі струмом таке, яке тренує м'язи. Знаєте, такі є сьогодні. Воно дуже дорого коштує, але нам подарують це обладнання. На реабілітацію одного військового потрібно близько 5000 гривень. Для проходження реабілітації обласний департамент соцзахисту запропонував використовувати суто миколаївські резерви. Крім того, ми зможемо приймати військових із сусідніх регіонів. У нас є два гарних санаторія профілакторія. Це який називається «Побєда», другий називається у нас «Інгулос» в центрі міста. Через паперову тяганину використання однієї з санаторних баз лише затримає процес створення реабілітаційного центру. Для нового плану з конкретним приміщенням та повними розрахунками губернатор дав чиновникам 3 дні. Додатково очільник області звернув увагу на пункт прийому гуманітарної допомоги біля обласної адміністрації. Я закликаю всіх голів районних державних адміністрацій, районних рад, мерів міста, будь ласка, долучайтеся, або будуйте такі намети біля адміністрації у себе, або що решту, збираємось гуртом, допомагаємо Авдіївці. Своєму заступнику Віталію Кіндратєву Олексій Савченко дав розпорядження підготувати 6 мільйонів гривень для програми реабілітації учасників АТО. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Львівщині розпочинається підготовка навчань «Rapid Trident 2017». Детальніше розкажуть наші колеги з військового телебачення. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині розпочалося планування українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ «Rapid Trident 2017». У початковій конференції взяли участь представники Збройних сил України, армії США, військовослужбовці з Канади, Грузії, Азербайджану, Польщі, Литви, Румунії, Молдови, Болгарії та Великобританії. На навчанні Rapid Trident 2017 основна увага буде сфокусована на підготовці міжнаціонального штабу одного батальйону зі складу десантно-штурмової бригади та одного батальйону окремої механізованої бригади. Ці підрозділи візьмуть участь як в командно-штабній фазі, так і відточуватимуть майстерність у польовій фазі. Це допоможе посилити спроможність наших партнерів і союзників. Це також допоможе покращити взаємодію штабів, адже в управлінні міжнаціональної бригади будуть задіяні офіцери.
офіцерів різних країн. Навчання відбудуться з 8 по 23 вересня цього року. Для наших офіцерів досвід ретельної і завчасної розробки сценарію, всебічного забезпечення та врахування найдрібніших деталей є вкрай важливим. Дуже багато залучається офіцерів, які вперше беруть участь в плануванні цих навчань. Для них це, безумовно, дуже важливий досвід, тому що під час цих конференцій вони набувають практичних навичок з планування міжнародних, проведення міжнародних багатонаціональних навчань, а також вони в подальшому можуть використовувати ці методики в плануванні навчань зі своїми підрозділами, які проводяться в Україні. Ті офіцери, які вже мають досвід, вони безпосередньо можуть також підвищувати, вдосконалювати свої навички, а також передавати досвід до офіцерів, які вперше беруть участь у цих заходах. Сценарій навчання буде максимально наближений до умов сучасних конфліктів у всьому світі, в тому числі і на сході нашої країни. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Денис Гойко, Військове телебачення. Створення опорних шкіл для дітей з особливими потребами або ж нововведення в інклюзивній освіті. В обласному департаменті освіти батьки таких дітей та освітяни сіли за круглий стіл, аби обговорити і прорахувати всі можливості навчання особливих школярів. Алла Пшенична – мати 10-річного Максима. Розповідає, що у сина проблеми з вільним пересуванням, дитина у візочку, на додачу ще й проблеми з зором. Мешкають у Корабельному районі, а от навчаються у школі для дітей із проблемами зору, що розташована на проспекті Миру. Щодня долають важкий шлях. Після занять школи ми одразу їдемо в реабілітаційний центр на Нікольського. Да, нам пропонують кожен день їздити, але, чесно говоря, це нереально. Як ми доїжджаємо назад до Октябрського, я навіть промовчу. От ми взрослі батьки, я, мій муж, ми вже, ну, вже не молоді, да, батьки. І все своє свободне час, навіть мужа робоче, я не працюю. Це нереальна робота, чесно говоря. Ми присвячаємо цьому дитину. Остальні діти у нас вже взрослі, так як ми цього повинні на ноги поставити, все своє час. Не слід забувати про реабілітацію таких дітей. Часто після навчальних занять батьки перевозять своїх дітей до реабілітаційних центрів, а вони аж ніяк не розташовані поряд зі школами. У нас нет определенной вот этой базы для поднятия этих детей, чтобы мы их поставили на ноги. А сейчас важно вообще-то для этих детей, чтобы они сами себя могли обслуживать. Да, мы этому должны их научить. И, ну вот, мы вот стараемся, как можем. Ну, конечно, мы просим помощи и от нашего государства, и от наших властей, чтобы они обратили внимание на нас, потому что нас много, как это ни печально. Всі послуги розбросані по місту Миколаєву, і ми для того, щоб наші діти могли навчатися, соціалізуватися, реабілітуватися, повинні об'їхати 5-6 фахівців на день, 5-6 закладів на день. Це просто неможливо. Ми виснажуємо себе, виснажуємо дітей, тому основне питання – це створення опорних шкіл. Такі навчальні заклади повинні об'єднати в собі і навчання, і реабілітацію, так як і в існуючих інтернатних установах. Вони чому інтернатні? Тому що вони там зібралися по якійсь нозології. Да? Інтернат з сердечними захворюваннями, серцевими, інтернат з сколіозними проблемами, інтернат інших напрямків і так далі. Але вони там отримують весь комплекс лікування, корекційної педагогіки, масажі, ЛФК, медикаментозне лікування і так далі. А ми для того, щоб це зробити, ми повинні з вами помандрувати по нашому місту. Новий закон про освіту, що зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді, передбачає перегляд і редагування супутніх законодавчих актів. Цей закон є таким стратегічним, а до нього ще приймається закон про загальну середню освіту, закон про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, про всі види освіти, про професійно-технічну освіту, про вищу освіту. У нас закони всі на сьогоднішній день є, але вони потребують вже доопрацювання, тому що закон про освіту, ми ним користуємося з 91-го року. Зокрема, це стосується і закону про інклюзивну освіту. Він, до речі, був ухвалений ще 2008 року. Але результатів роботи парламенту освітяни не чекають. За вимогою звичайних шкіл надходять підручники зі шрифтом Брайля. На замовлення закупатимуть і необхідні книги для слабкозорих.
Нагальною є проблема з кадрами – вчителі-дефектологи та асистенти педагогів. Головне – обмін інформацією про дітей з інвалідністю. І чим раніше вона надійде до департаменту освіти, тим більше можливості підготувати певний навчальний заклад до їх навчання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські остарбайтери – минуле, сьогодення та майбутнє. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся громадський форум. Учасники розглянули питання пам'яті примусової депортації наших земляків до Третього рейху. Миколу Прядка у лютому 1944-го, напередодні визволення Миколаєва, відступаючи нацистські війська, вивезли до Німеччини. Разом з мамою та трьома сестричками чотирирічний Микола потрапив до Міндена, де молодших доправили до дитячого закладу. Згадую про зустріч із старшою сестрою і мамою у госпіталі після знищення рейху. Вона прийшла, держа в руках шоколад. Ну, я подошла, у неї шоколадку забрала. То смотрительниця, або воспитательниця, як там її вже назвати. Вона мене відбрала шоколадку, вернула їй, а мене, ну, скажімо, зробила доволі строге внушення, що, мол, це не мені призначено. Таких спогадів чимало, і не завжди вони добрі. В рамках форуму відбулись дві презентації – історично-меморіального проєкту «Ми пам'ятаємо» та монографії під знаком ОСТ – «Остарбайтери з півдня України у Третьому рейху та Румунії 1944-1956», що була видана у грудні 2016 року. Монографія присвячена долям наших земляків, яких в роки Другої світової війни виганяли на примусові роботи до Третього рейху та Королівства Румунія. Передать опыт, а также те ужасы, которые пережили наши граждане в Рейхе, в назидание нынешней молодежи, для них это чрезвычайно важно, чтобы человек осознавал, понимал цену мира, цену человеческой свободы, что все это относительно, и, к сожалению, были случаи в истории Европы, в истории человечества, когда все это ставилось под вопрос. Книга є некомерційним проєктом. Меценатом видання монографії став депутат Миколаївської міської ради Владислав Єнтін. Родичі кількох його знайомих були очевидцями тих подій. В силу того, що сьогодні багато видання не здаються по проблемі фінансування, то я просто счел своїм долгом допомогти, щоб ця книга вийшла в світ. Мне не безразлична судьба города Николаева, и вот это был мой самый главный месседж, чтобы участвовать все-таки в том благом деле, чтобы эта книга вышла в свет. Наразі примірники книжок під знаком ОСТ «Остарбайтери з півдня України у Третьому рейху та Румунії» передадуть до миколаївських шкіл та бібліотек, аби їх могли прочитати кожен бажаючий. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Плюшевий ведмедик став мамою для крихітки Марахоїд. Зворушливе відео швидко підкорило користувачів інтернет. Користувачів зачарувало малятко Марахоїд, яке вважає своєю мамою плюшого ведмедика. Крихітка на ім'я Біні народилась в лондонському зоопарку. Від неї відмовилась мама, і співробітникам зоопарку довелось екстрено шукати їй заміну. Спочатку вона постійно проводила час на плечі у однієї співробітниць, а потім її познайомили з жовтим плюшовим ведмедиком. Іграшка сподобалась тваринці, і вона залишилась жити біля нього, вважаючи його мамою. Адже комахаїди після народження кілька місяців проводять на спині мами, чіпляючись за неї кіхтиками. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00. Не пропустіть!